Добрий вечір. Це програма «Прайм Аналітика». Я і ведучий Іван Міглазов. Цієї години зі мною у студії економічний та політичний експерт Всеволод Степанюк та народний депутат попередніх скликань Євген Жовтяк, який зараз, на жаль, запізнюється, мабуть, стоїть в заторах. Вітаю. І найближчим часом говоримо про таке. Скасування мораторію на продаж землі проголосували у першому читанні. Не продавайте українську землю. Під парламентом знову мітингували аграрії. Слуги народу гарантують, продаватимуть землю іноземцям після референдуму. Перший крок до відкриття ринку землі в Україні зроблено. Сьогодні Верховна Рада прийняла в першому читанні законопроект про обіг земель сільськогосподарського призначення, який передбачає скасування з 1 жовтня 2020 року заборони на відчуження сільгоспземель усіх форм власності. За відповідне рішення проголосували 240 народних депутатів. Рішення, зокрема, підтримали 227 депутатів фракції «Слуга народу» та 13 позафракційних депутатів. Зранку ще до початку пленарного засідання під куполом пройшло закрите засідання фракції «Слуга народу» за участі президента Володимира Зеленського та прем'єром Олексієм Гончаруком. Деталі в сюжет Діни Бернацької. З самого ранку у сесійній залі ажіотаж. Слуги народу готуються продавати землю. Тож, про всяк випадок тримають оборону парламентської трибуни. Україна остаточно поховає комунізм. Ми нарешті зведемо рахунки з цим маньяком Леніним і з людожером Сталіним, які зробили все, щоб позбавити український народ головного багатства землі. Ми повернемо українцям землю раз і назавжди. В перерві трибуну захопили супротивники продажу українських чорноземів. Депутати «Батьківщини» та опозиційної платформи «За життя» вимагають не ставити на голосування земельні законопроекти та не поспішати із скасуванням мораторію. Він передбачає дуже важливі речі. Він передбачає, по-перше, продаж землі. По-друге, ви знаєте, він виписаний так, що він передбачає продаж землі іноземцям. Це треба чесно сказати. І коли в першому читанні ви будете голосувати, знайте, що ви голосуєте в тому числі за продаж землі іноземцям. Третє, там також передбачено в одні руки видача, роздача землі по 210 тисяч гектарів. Це три території міста Київ. Так, він зможе продати свої паї, але купити він його не зможе. Чому? Не передбачено кадастр прозорої землі. Друге, там немає насправді навіть вилучена така позиція, як якість землі. І йде уравніловка плодючих чорноземів Черкащини, Полтавщини і більш складних для обробки земель Херсонщини. Там не передбачено захист землі для того, щоб люди, які її обробляють, могли вкладати в її якість цієї землі. Там не передбачено створення земельного банку. Для українців земля – це святе. Неможливо під ковдрою в закритому режимі відпрацьовувати законопроект, який стосується і є чутливим для мільйонів громадян. Сама форма відпраці цього законопроекту є жахливою, ганебною і брутальною. Я закликаю вас, схаменіться, не робіть цього, тому що з сьогоднішнього дня починається ваше падіння. Презентувати урядовий земельний законопроект про скасування мораторію на продаж земель сільгосппризначення під купол прийшов міністр розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства Тимофій Милованов. До трибуни пробився через стіну депутатів опозиції. Під крики «Ганьба!» урядовець таки зміг донести головний свій меседж. Люди мають бути власниками, а не кріпаками на своїй землі. Тому ми маємо громадянам надати можливість розпоряджатися своєю землею. Дати людям, які живуть в землі, володіти цією землею. Це дати можливість українському народу реалізуватися. Дати гідність кожному з нас. Земля – це ДНК нашого народу. І у цьому ДНК має бути прошите священне право власності українця на свою землю.
як це було раніше. Виступали депутати лише з місця. Оборону трибуни тримала опозиційна платформа «За життя». Через запеклі змагання за землю спікер парламенту Дмитро Разумков двічі продовжував час ранкового засідання. Зрештою, після 5 годин сперечань закон було прийнято у першому читанні. Ставлю на голосування пропозицію про прийняття за основу проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо обігу земель сільськогосподарського призначення, реєстраційний номер 2178-10, який був рекомендований комітетом. Прошу підтримати та проголосувати. Рішення прийнято. Тепер до другого читання у законопроект мають внести ряд поправок. Зокрема, гарантувати референдум щодо відкриття ринку землі для іноземців. Діна Бернацька, телеканал «Київська Русь». В урядовому кварталі трактори. Сьогодні аграрії другий день мітингували під парламентом. Вимоги старі – не знімати мораторій на продаж землі. Роман Барашев докладніше. В урядовому кварталі трактори. Під радою натовп, труна з неживою худобою, знов майорять прапори Української аграрної ради, Нацкорпусу та Свободи. Цей тиск, він все-таки дається в знаки. Тиск вулиці, те, що зараз відбувається блокування трибуни, і це правильно, що воно відбувається блокування. Тобто треба всіма можливими методами не дозволити їм проголосувати. Навіть якщо вони зараз проголосують, хоча треба буде боротися далі, щоб не дозволити їм далі остаточно ухвалити цей закон. Ленін би і Маркс би встав би і поставив би цим депутатам до неба пам'ятники, тому що навіть вони, ці кати людства, не удосужились, не додумалися до того, щоб сконцентрувати такі величезні площі в одних руках – 210 тисяч гектарів. Протестували із запалом. Креативні активісти вдались до поезії. Ви закон о землі розіграли, але ми все ж зуміли зрозуміти, щоб нас, мається на увазі Україну, на землі не теряли, постарайтесь її не продати. Інсталяцію зі свинею в труні з православним хрестом оцінили далеко не всі. Ну, я не розумію цього. Для клоуна воно якраз до саме доречно буде. Активісти налаштовані і далі протестувати, анонсують рішучий бій із владою. Ну, ми готові, знаєте, навіть, мабуть, до радикальних вже дій. Тому що влада нас не чує. Ви подивіться, скільки сходиться людей кожен день, що робиться. А вони нас не бачать і не чують. Необхідно обов'язково збільшити присутність тут і просто бути тут постійно. Внаслідок, тобто, якщо ситуація розвиватиметься далі в такому незручному для нас напрямі, ми повинні переходити до тих дій, які повинні бути після цього. Блокування, протести і, якщо треба, навіть опір. На який опір ви готові? Я сподіваюся, що я зможу за потреби, якщо така необхідність виникне, навіть пожертвувати собою. Одразу після голосування парламент замінували. Таке повідомлення надійшло в поліцію Києва. На щастя, вибухових пристроїв під куполом не знайшли. Нашим глядачам нагадую, ви можете долучитися до розмови у прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. Ще раз вітаю, пане Всеволоду. Ми тільки почули, що ринок землі все ж таки був прийнятий в першому читанні. І можна сказати, що відкритий. Ну, скажімо так, перший крок був зроблений. Більш того, ми зараз бачимо з вами, що сталося об'єднання політичних сил, скажімо так, під цими самими гаслами, раніше яких погляди не збігалися по многих політичних питаннях. Але ж ми бачимо, що зараз праворадикали, навіть «Свобода» і опозиційний блок «За життя», також саме і «Європейська солідарність» Петра Олексійовича Порошенка, вони зараз разом проти відкриття ринку землі. Як ви це можете, скажімо так, зі свого боку прокоментувати? Це питання об'єднає всіх людей, які взагалі збираються жити в Україні. Крім слуг народу. І правих, а вони слуги не українського народу, це ми бачимо по їхній діяльності. Тому це питання об'єднає і комуністів, і соціалістів, і націоналістів, і правих, і лібералів. Ну, не таких лібертаріанців, як «Слуга народу», хоча вони не розуміють, що це таке на самом ділі.
От, тому що що зараз було у Верховній Раді? Зараз ми бачимо 240 злочинців, які порушили статтю, ну, замах на кражу. Поки що це замах. Тому що держава на самом ділі не має ніяких земель. Згідно статті 13 Конституції, земля належить народу. А держава – це не народ і це не країна. Держава – це надбудова бюрократична, яка має обслуговувати інтереси народу. Тобто в державі державних земель не існує за визначенням. Тобто питання, що вони хочуть продати? Чужу власність? Це називається кража, це кримінальна стаття. Я вже не мовчу, що це порушення статті 13 Конституції України, де написано, що надра і земля належать виключно народу України. Коли влада каже про паї, вона знову ж таки бреше, тому що ніякої приватної власності на землю не існує. Пай в користуванні, а не в приватній власності. Це от люди не розуміють, що таке користування і що таке приватна власність. Приватна власність – це повне відчуження. Це людина, власник, може робити все, що захоче. Користування, яке має місце і в Європі, і в Сполучених Штатах, не в приватній власності, а в пожиттєвому користуванні. Постійне там користування так у нас є. Так, можна продати права постійного користування. Але це не є приватна власність. Приватна власність, от чому недобудований міст на Троєнщину? А тому що з'їзд з мосту уже на приватну власність, там дачі. А люди не хочуть але їх продавати. Але ж є закон такий, що... Закон є, але дуже він так, важко реалізується. Якщо приватний власник не хоче продати свою приватну власність, ніхто його примусити не має права. І з цього ми маємо виходити. Наприклад, знову ж таки, депутат Заєць сказав, що дика кількість в одних руках може бути 200 тисяч гектар. Наприклад, у Франції обмеження 400 гектар. Причому, які там обмеження? Там людина має мати не менше 5 років проживати в цій місцевості, особисто проживати, не в Лондоні, не в Парижі, а особисто в цьому селі. Він має мати досвід 5 років роботи в сільському господарстві, і він має мати вищу освіту. І то місцева, скажімо так, грубо сільська рада буде вирішувати, чи продавати йому ці 400 гектар, чи ні. У нас 200 тисяч, у нас хоч один олігарх має такі гроші, щоб купити 200 тисяч гектар. Ну, я чув таке, ніхто, що навіть у Франції, якщо ти француз, то дуже складно отримати. Так, більш-менш, там іноземцям землі не продають, тільки француз. Взагалі. Причому, я знову ж таки, маю мати досвід, ценз осіб саме в цій місцевості і так далі. Пане Соло, давайте зараз приймемо тому, дзвінок. Знову ж, ще хочу додати. Наприклад, от є в Росії така практика продажі іноземцям. Але ми не повинні забувати, що це найбільша країна світу, і там є чого продавати. Але там кодекс про землю виписаний більше 100 сторінок. Він регламентує види землі, як набувається власність, за що лишається. Там можуть забрати приватну власність без всякої компенсації, якщо людина порушить умови, скажімо, на яких вона була йому продана. У нас закон... Тобто там такі умови, що, там, скажімо так, не дуже... Воно так, називається приватна власність, але не дуже то ти зможеш робити, що захочеш. А у нас там більше 100 сторінок, я займався цим питанням колись. Я можу сказати, що їхній земельний кодекс – це шедевр бюрократичної якби думки, в гарному розумінні цього слова. У нас на 4 сторінок, от різниця, 4 сторінки закон і більше 100 сторінок. Що у нас враховано? Нічого. У нас просто є закон – віддати землю Соросу і Ротшильду. Оце у нас закон такий, який вони проголосували. Причому яку землю? Знову ж таки, в держави немає землі, є народна земля. І стаття 1 Конституції, вона може бути змінена тільки за результатами всенародного референдуму, який слуги неясно кого не проводили. Тому, знову ж таки, зважаючи на те, що по всій Україні йдуть протести, ну, думаю, що це початок нових виборів, я так думаю, якщо вони, звичайно, давайте, не відіграють. Не будемо, забігати наперед все ж таки. Більш того, фермери починають розуміти, що їх лишають землі. Давайте якщо ми все ж таки зараз приймемо дзвінок нашого телеглядача і потім продовжимо нашу розмову. Добрий вечір. Добрий вечір. Це вас турбує в Хмельницькій області. Дуже приємно. Я стаюсь власником землі. У мене є акт. От. Я, наприклад, не збираюся продавати. Але чому фермери так борються за те, що вони знають, що вони багато, не платять навіть за цю землю ніяких налогів.
І навіть в нас, я знаю, на Хмельниччині, я сам з Хмельниччини, є такі фермери. Так що вони будуть боротися за те, щоб ця земля не продавалась. Я її здам в оренду свою землю, мені платять оренду. Якщо я захочу її продати, якщо буде нормально, як то кажете, це саме, добрий, не за безцінь, я її продав би. Ну, поки що не збираюсь. І чому так всі, а Порошенко тим паче, в нього, я знаю, батько, більшість земель має на Вінницькій області і на Україні. От давайте тоді розберемося, я кажу, хто там, хто іменно воює за цю землю? Ти що, не хочуть, щоб її продавали, бо вони з неї мають кошти великі і прибутки. Зрозуміло. Дякую. Я розумію, про що йде мова. Дійсно, я погоджуюсь, що повинна ситуація з орендами землі, з орендою землі, вона має бути упорядочена. Має бути якийсь ринок, має бути якісь ціни встановлені. Тут треба врегульовувати це державою. Абсолютно. Це потрібно унормовувати, щоб не було так, що за одну і ту ж саму землю один платить там 10 тисяч, другий платить 3 тисячі в рік. Тобто, а хто два мішки картоплі? А хтось не платить взагалі, обманює. Це питання потрібно врегульовувати, абсолютно погоджуюсь. Але, знову ж таки, чому протестують фермери? Тому що який би не був багатий фермер, він ці гроші, ну, хай там експлуатацію людей, там обманом, але він їх заробив. Але якщо прийде Ротшильд, який гроші друкує, то ніякий наш бізнесмен не зможе з ним конкурувати. Він просто скупить все, вигонить, тобто селяни не будуть мати роботи. Наш український бізнес піде з української землі, бо він не витримає конкуренції. І саме тому фермери починають розуміти, що якщо приймуть цей закон, то вони там, починаючи з 99-го року, там робили якесь хазяйство, купували техніку, якісь плани робили. Все це отак перекреслюється, бо через там 3-4 роки у них просто відберуть цю землю, чи там через 10 років. Але майбутнього в них вже не буде, якщо буде прийнятий цей закон. Бо цей закон приймається виключно під інтереси транснаціональних корпорацій, відповідних мільярдерів, які хочуть заробити трильйони на перепродажу української землі. Давайте ми ще, у нас є дзвінок. Добрий вечір. Добрий вечір. Представтесь, будь ласка, задавайте питання. Житомирська область, Чудівський район. Дивіться, в нас є агрофармація і болон. Що вони роблять? По 5 років кукуруза по Росії. Зерновий пагорнові. Дороги не роблять, нічого не роблять. І питаються, можна вам писання, питаються людей, ті, що в городі живуть. Ви питаєте нас, ті, що у нас є вже орендні поїздки. Вони платять оренду стену. Зрозуміло, яке ваше питання? Питання, що зробити перепоряду тільки ті, хто має земельні поїздки. Дякуємо за питання. Насправді, скажімо так, що кожна людина по Конституції повинна використати свої конституційні права і мати 2 га гектари – це особливо селянське господарство з цільовим призначенням, 12 соток – це під садівництво і до 25 соток – це під житлову забудову. Відверто кажучи, наприклад, не кожна людина в Україні використала свої конституційні права. Зрозуміло, що саме жителі села мають паї, які були своїх часів розпайовані, колгоспи і так далі, колективне підприємство. Зараз саме в цьому і є запитання. Тобто сільські жителі, вони мають паї, але ж саме так і місцеві жителі, жителі міста, вони мають все ж таки використати свої конституційні права, що стосуються, наприклад, сільхозпземель до 2 га, 12 соток – це садівництво, і 25 соток – це під житлову забудову. А яким чином, тобто зараз держава хоче продати навіть не то, щоб надра, які належать народу, а навіть ту землю цих самих людей, які не використали свої конституційні, скажімо, можливості. Ну, дійсно, я ж і казав на початку програми, що слуги невідомо якого народу, вони хочуть продати чужу власність.
Тобто, якщо людина не використала, це не значить, що вона не хоче його використати. Більш того, держава... Це зараз така система, що не кожна людина може це зробити. Навпаки, держава зробила систему, щоб люди не могли використати своє право на землю. І це було зроблено, я так розумію, навмисно. У нас немає кадастру. Тобто, щоб написати навіть заяву, що хочу тут 2 гектари, да, то ви ж маєте бачити, що тут є взагалі вільна земля в цьому районі, чи немає. Кадастру, щоб подивитися, чи є вільна земля, немає. Дійсно, оцінки землі немає, якості землі немає. Тобто, а що вони взагалі продавати збираються? Тобто, нічого немає ще. Ну, єдиний плюс територію. В цьому, абсолютно вірно, територію, яку очистять від людей. Бо якщо прийдуть транснаціонали, то українці тут будуть зайві. Там можуть там 100 тисяч гектарів. Ну, транснаціонали, кого ви маєте на увазі саме, наприклад, які країни? Ну, ми бачимо, що у нас в основному присутні в уряді вихідці з структур Сороса. Це американський мультимільярдер, тобто, який проводить от таку спекулятивну політику. Тобто, якщо ми подивимося на його... Але ж є Схід, Іран, є Турція, є Китай. Є шейхи, да, які з задоволенням замість своїх пісків захочуть купити українську землю. Але, про що я кажу? Скажімо так, умовні члени Федеральної резервної системи, вони не обмежені в грошах. От в чому питання. Навіть шейхи, вони дуже багаті, але вони обмежені, бо вони все ж таки ці гроші з чогось мають. А коли ви можете просто от фонаря просто взяти на комп'ютері, намалювати собі любу цифру і за неї купити, ну, ніхто з ними конкурувати не зможе. Це перше. Друге, чому люди із села виїдуть навіть ті, які там ще живуть? Тому що якщо вони продадуть свої паї, то вони не будуть мати жодного доходу. Роботи в селі не буде, тому що при нинішній механізації там 100 тисяч гектар може обробляти 20 чоловік на самом ділі. Вони можуть вахтово приїжджати, хоч навіть з Китаю, і обробляти, і там, і мінятися. Ми ще до Китаю повернулися. Тому люди на цій землі в селах будуть абсолютно непотрібні. Їм там буде просто нема чого робити. А з приводу реалізації конституційних прав, то так, це порушення Конституції. Тобто, більш того, з приводу паїв. Наскільки я пам'ятаю, в 99-му році при розпаюванні колгоспів пай давався в користування з правом наслідування, а не в приватну власність. Приватна власність – це те, що ви купили за гроші. А якщо вам його дали безкоштовно, ну так, тобто це постійне користування. Це не зовсім приватна власність, скажімо так, яку можна продавати. От нам бреше уряд, каже, що от приватна власність, чого він не може свою власність продати. Почекайте, вона в нього в користуванні, а не у власності. Якщо б у нього вона була в власності, більш того, чого... То хай він покаже, за що він її купив. А якщо вже вводити приватну власність, то вибачте, а звідкіля от в українській РСР взялась земля? Її колись конфіскували в інших людей. І є документи, що ця земля належала іншим людям. Виникає питання реституції. Чи ви спочатку поверніть попереднім власникам, а потім, якщо щось залишиться, то спробуйте його ще й продати. Десь отак. Тобто це клубок, який може визвати громадянську війну по всій території України. Тому що, по-перше, фермери не будуть миритися з тим, що хтось купив їхню землю. А у самих у них немає коштів купити цю землю. Ну і держава не надає таку можливість. І держава не надає таку можливість. А те, що там уже європейські банки кажуть, що ми профінансуємо там фермерам купівлю землі, пояснюю, як це буде. Це буде як під час Великої депресії в США, коли банки забрали більше 70% земельного банку в якості погашення кредитів. А банки у нас які? Українських банків у нас майже немає, крім державних. Це все іноземний капітал. Давайте ми зараз ще послухаємо нашого телеглядача. Добрий вечір. Добрий вечір. Це город Магадан. Дуже приємно. Кажіть, будь ласка, задавайте питання. Мені тут такий вопрос. Скажіть, будь ласка, за 28 років що зробили фермери, чтобы народу, который дали им землю, они людям мизер платили, а все миллиарды набрали. Это первый вопрос. Второй вопрос. Так лучше дать чужим в аренду, и они заплатили людям за землю копейку хорошую и государству.
налог хороший бы имела. И наша Украина бы не страдала, не голодовала, и не купили старики вот хлеба 18 гривен. Вот вам фермеры наши. Зрозуміло ваше питання. В принципі, дуже багато людей, яких таку мають думку. Будь ласка, добрий вечір, пане Євген. Я думаю, що ви знаєте, як відповісти на це запитання, що стосується такого відношення до наших фермерів, але ж не в усіх регіонах. Я думаю, що тон цієї розмови, яка щойно ми почули від слухачки, задали слуги диявола, які сьогодні прийняли закон в інтересах великих олігархів і великих транснаціональних компаній всупереч інтересам України. Ми можемо не сумніватися, що безумовно вони зможуть розпорядитися цією землею, і ця земля буде давати прибутки. Питання тільки, де ці прибутки будуть осідати? А ці прибутки будуть осідати в офшорах. І в основному в Україні буде вирощуватися пшениця, ріпак, соняшник, тобто те, що потребує мінімум трудозатрат. Думаю, кукурудза, ріпак, соняшник, пшениця. А якби слуги диявола все-таки були слугами народу, то очевидно, що вони мали б прийняти закон, згідно з яким буде розвиватися глибока переробка в Україні, згідно з яким буде вирощуватись трудозатратна продукція, в результаті якого 13 мільйонів жителів села не стануть жебраками, а в результаті якого 13 мільйонів жителів села будуть створювати додану вартість, яку Україна зможе продавати на західних ринках. Сьогодні що у нас відбувається? Ми в основному вирощуються в Україні в основному технічні культури і пшениця, які продаються за кордон, а в Україну завозиться картопля, в Україну завозиться продукти садівництва, все те, що ми могли би вирощувати в себе, якби з боку влади було сприяння розвитку оцього бізнесу аграрного. Тому, я думаю, що однозначно, які б там не були обіцянки, що ми там щось винесемо на референдум чи що, якби була добра воля поправити цей закон, то він поправляється елементарно, технологічно він поправляється, приймається постанова прийняти в другому читанні за винятком того, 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 того. Сьогодні це не було зроблено, тобто сьогодні можна в одні руки продати 200 тисяч гектарів землі, і за це ніхто не понесе, так вони думають. Слуги диявола думають, що вони не понесуть за це, не зазнають за це покарання. Пан Мілованов, міністр фінансів, він сказав про те, що вони розглянули 35 моделей ринку, земельного ринку. Але ж, про які модели він казав? Мені просто цікаво, тому що я сам насправді не бачив. Розумієте, насправді, якщо моє особиста думка, я є прихильником обігу земель сільськогосподарського призначення. Але цей обіг має працювати на український народ. І яким чином це можна зробити? Заснувати земельний банк і заснувати право, оголосити право селянина продати цей пай. Справді, раз він власник, він має право його продати, але він повинен мати право це продати лише державі. А держава всім охочим повинна продавати за аукціону тому, хто більше заплатить, і на умовах, що ця земля не буде змінювати цільове призначення, що на цій землі буде нормальна сівозміна, що цю землю буде обробляти людина, яка розуміється, як треба обробляти землю, що на цій землі не буде застосовуватися хімія, яка знищує. Це приклад західних країн. Наприклад, як Франція. Абсолютно. Тобто,
роль держави має бути, тобто ми вирішуємо два питання. По-перше, людина, якій потрібно продати цей пай, допустимо, для лікування чи для навчання дітей, повинна отримати це право продати, але цей пай повинна викупити держава по ринковій ціні, чи по ціні близькій до ринковій, і продати на аукціоні тому, хто є охочий обробляти землю і має певний перелік вимог дотриматись. Ось і все. Тобто, але коли ми обмежуємо, як у всьому цивілізованому світі, кількість землі в одних руках, ми створюємо умови для того, щоб тут розвивалося тваринництво, щоб тут розвивалося садівництво, щоб ми не наскільки я пам'ятаю, були... раніше на один га була там одна корівка, скажімо так, для того, щоб я не можу конкуренцію. Тобто в мене немає досвіду, я не можу сказати, скільки треба. Ну умовно, 500 гектарів і не більше. Очевидно, що фермер на 500 гектарах може забезпечити нормальну продуктивність праці і нормальну прибутковість цих 500 гектарів, а в разі чого ми можемо скористатися досвідом тих же європейських країн, які доплачують фермерам за кожен гектар, який він обробляє на тих умовах, які держава диктує, що йому вирощувати, а що йому не можна вирощувати. У нас же під виглядом того, що ми даємо пайовику право продати свою землю, насправді створюються умови для того, щоб ми були імпортером усієї сільськогосподарської продукції, а експортували лише технічні культури. Тобто на тій землі, на якій можна виростити все, на найбагатших в світі чорноземах, ми будемо вирощувати лише технічні культури для світу, і імпортувати до себе яблука, імпортувати картоплю, імпортувати моркву і все те, що могло би рости на нашій землі. Виснажуючи нашу українську землю, тобто це абсолютно антинародний, злочинний проєкт закону, який прийнятий в першому читанні. І я думаю, що українське суспільство повинно нарешті консолідуватися для того, щоб не допустити в другому читанні цих злочинних норм. Але ж ви бачите, що, наприклад, зараз телеглядачка, яка дзвонила, дуже емоційно, вона казала про те, що наші фермери начебто дуже замало дають орендну плату за ці паї. Вона дуже сподівається, що прийдуть заморські фермери, транснаціональні компанії, як ви кажете, і вони там дуже багато будуть грошей давати, але ж вона так висловилася, що дадуть дуже гарну копійку, розумієте? Наші люди вже звикли до копійок. І більш того, я думаю, що люди зараз доведені до такого економічного стану, до стану ніщити, жебрацтва, що вони, розумієте, хочуть щось змінити, і насправді вони... Якщо можна, я одну репліку тільки. Насправді ситуацію контролюють олігархи, і сьогодні справді не було ринку цієї оренди, і в пайовика орендували землю, умовно кажучи, за мішок полови, а з тим законом, який прийняли, за мішок полови куплять цю землю. Ось і все. Жодної різниці, жодного покращення життя для селян тут немає. Може бути ще гірша ситуація. Наприклад, у нас є така штука, як НАК «Нафтогаз», який продає газ там з прибутковістю 200-300%. Бабуся буде мати борги за газ? Буде за зиму. В неї просто заберуть її паї. От і все. Ніяких грошей вона в руках тримати не буде в цьому випадку. І це швидше за все буде з дуже багатьма паями. З іншого боку, я не погоджуюсь, що, можливо, є недобросовісні фермери, але конкуренція на ринку оренди паїв, вона досить в Україні сильна на сьогоднішній день. І, наприклад, в мене моя знайома там теж в селі живе, вона отримує 4 тонни пшениці за свій пай. Тобто це не так мало на самом ділі.
І це дає їй змогу там підтримувати. Тобто є різниця між фермерами, які, скажімо так, тобто одні дають там 2 мішки картоплі, а інші іноземні орендатори, вони, як правило, кладуть більше хімії в землю, тому мають трошки більший урожай, але це виснажує землю повністю. Це теж правда, що вони не несуть жодної відповідальності. Якщо місцевий фермер, він все ж таки думає про майбутнє, іноземний власник, він не думає про майбутнє. Залишається на своїй землі, розумієте? Да, він не хоче, не хоче, але ж так. Буде замислюватися над тим, щоб і надалі ця земля приносила прибуток, приносила урожай. Абсолютно вірно. Тому що він робить якісь бізнес-плани. А транснаціональні корпорації, вона їм потрібна сьогодні на сьогодні. Але знову ж таки, для чого це все робиться? Є фінансові воротили, як ми кажемо, які зараз їхні представники, це уряд України, вони хочуть заробити дуже великі кошти просто на перепродажу. Вони десь за 800 тисяч доларів ці гектари візьмуть і потім по 10 тисяч їх продадуть. Ну, знаєте, от, є от для чого це компрадори, робиться? Є таке. Абсолютно, ні, ну компрадори – це доморощені, а це транснаціонали. І для них... Але ж ви розумієте, якщо навіть не приймуть... Якщо навіть не приймуть закон про продаж землі іноземцям, то от та сама еліта компрадорів, розумієте? Причому тут банк, якщо фермер не розплатиться по кредиту, або бабуся буде мати борги по комуналці, банк просто забере їхню землю. А банк – це хто? Комерційний. Це і є транснаціональний фінансовий капітал. Давайте ми зараз ще повернемося до цього питання і також до облігацій внутрішнього державного займу і розкажемо, як насправді держава може залишитися і без землі, і без грошей. А зараз ми приймемо дзвінок нашого телеглядача. Добрий вечір. Добрий вечір. Представтеся, будь ласка, задавайте питання. Мене звати Віталій. Дуже приємно. Я живу в Житомирській області, но... Земля моя находится, ну как после матери, после по наследству досталась мне в Николаевской области. Так, задавайте питание. Я даю в аренду землю, ну, товарищу, как это друг детства, можно сказать. Зрозуміло, зрозуміло. Ви назвіть, що вас турбує. Многие жалуются, что малая арендная плата. Да, я знаю все эти расклады, и если бы вот эти небулоны всякие, которые принимают по дешевке цен, зерно, а под ним а уже государство продает по завышенным ценам, из-за этого они могут меньше платить. Зрозуміло ваше питання, зрозуміло. Насправді, я вам скажу, ви знаєте, і я думаю, що зі мною експерти погодяться, справа в тому, що в цьому саме винні навіть і не фермери. Є така дуже велика, величезна, корумпірована країна у нас, розумієте, і оця складова корупційна, яка не дозволяє нашим навіть таким і маленьким фермерам продавати навіть і молоко, є посередники. Це дуже багато посередників. Оця складова корумпційна, вона й не дає насправді розвиватися. І насправді, ну я так думаю, так вважаю, зараз ми запитаємо наших експертів, більше платити саме тим людям, які здають в оренду ці земельні шматки. Ну, наскільки ви зі мною погодитесь, пане Іване? Ні, ну, безумовно, що тут не йде дискусія про те, що все, що робилося 30 років до цього, робилось правильно. На моє переконання, 30 років робилося те саме, що і зараз, просто коли приходило час оголосити те, що вони хотіли, дозвіл скуповувати ці паї, не вистачало політичної волі. І сьогодні прийшли люди, не обтяжені знаннями і досвідом, в яких політичної волі вистачило. Тобто не можна сказати, що... Не вистачило освіти, досвіду, не можна сказати, що відбулося щось всупереч тому, що приймалося в середині 90-х. Тобто йде продовження тієї земельної реформи, яка була розпочата в середині 90-х, але свого часу, ну вже, мабуть... Більше як 15 років тому, та, мабуть, усі 19,
був накладений мораторій з тим, що ось-ось ми все підготуємо. Але за ці роки так, все ж нічого не було зроблено. Тобто законодавство про земельний банк не було прийнято, кадастрова оцінка цих земель належним чином не була зроблена. Знову ж таки, це не фермери мають приймати дані, ці закони, розумієте? Дані земельного кадастру так і до кінця не доведено. І, тобто все те, що 19 років тому наклали мораторій, чому треба почекати, за 19 років політичної волі прийняти необхідні закони так і не було. І сьогодні була політична воля дозволити продаж, але те, що потрібно для українського села, те, що потрібно для українського народу, так і не було зроблено. І це означає, що ті люди, які сьогодні приймали це рішення, вони не є виразниками інтересів українського народу. Це можна сьогодні вже, якщо в когось ще були сумніви до сьогоднішнього голосування, то після сьогоднішнього голосування жодних сумнівів не повинно бути. Ті, хто себе називає слугами народу, насправді такими не є. Розумію, давайте ще дзвінок приймемо. Добрий вечір. Добрий вечір, ви в ефірі, ми чуємо вас. Алло. Добрий вечір, представляйтеся, будь ласка. Іван, з Івано-Франківщини. Дуже приємно. Питати, ту земельну реформу роблять. Я ще пригадую, як робили ту приватизацію. Все приватизували, 5 чоловік стало багатими, а народ бідний. Так само зараз земля буде. Все скуплять, а люди лишаться дурними тут. Хто буде сидіти за ту приватизацію, хто буде сидіти за той закон? Можете відповісти? Зрозуміло. Дуже класне запитання, до речі. Я вже казав, що 240 людей мають, як колишня партія регіонів за злочинні закони ходила, давала покази в прокуратуру, так вони мають також давати покази, бо вони спробували зараз продати чужу власність. В держави, знову ж таки, немає власності. Згідно Конституції, це власність народу. Державних земель не існує в природі. От. І тому без референдуму порушувати статтю, частину першу Конституції, вони не мали жодного права. І я думаю, що це намір фактично вкрасти у людей їхню власність. Ну, це таке. Думаю, що якщо влада кардинально поміняється, може бути і судова перспектива. З іншого боку, я повністю погоджуюся з слухачем, що нам в 93-му році, ну, я знаю, чому була приватизація. Це була пряма вимога Європейського Союзу і Сполучених Штатів. Я тоді працював в міністерстві, знаю ці вимоги. Вони не пускали наші товари до себе, ну, не тільки до себе, взагалі на світові ринки не пускали. Казали, у вас більш конкурентна економіка, ви спочатку проведіть приватизацію. Ну, якщо ви тоді працювали, ви знаєте, ринок? Що і тоді, і зараз через облігації внутрішнього державного тоді займу? Тоді ми не випускали облігації внутрішнього займу, були євробонди, але внутрішнього займу тоді ми не випускали. Тоді ще, між іншим, ще виплачували ще по вкладам в 93-му році ще Ощадбанк. Ні, трохи пізніше, ближче до 2000 року. Я маю на увазі, що зараз під 20% ті самі облігації, які зараз внутрішнього займу, навіть на 3-6 місяців випускаються. Тобто люди, які вкладують, наприклад, там долар, а ми ж знаємо, що ті, хто при владі, вони зараз до 2020 року, коли саме відкриється ринок землі, вони будуть мати надприбутки. Плюс 20% на вкладені. Тобто це в два рази вони зароблять. І зароблять, в принципі, на рівному місці, як це кажуть. І оце, між іншим, дійсно, ажіотаж з приводу купівлі українських облігацій, це, я думаю, це люди просто заводять мільярди коштів для скупки землі. Тому що іншого... А просто змушена буде влада потім за оці самі відсотки віддати їм саме землею. Тобто, ну, нашу українську. Ні, вони просто потім отримують ці відсотки від держави і за державні ж фактично гроші куплять землю. Ну, фактично за гроші податків нас з вами. Я ж кажу, що ніхто ці гроші українцям платити не буде. Треба так, щоб відповісти нашим глядачам, щоб вони зрозуміли. Тобто зараз є такі корупційні схеми, фінансові схеми на рівні Нацбанку, на рівні державі.
там, де за наші з вами гроші, фактично, потім буде скуплятися наша з вами земля. Ну, фактично так, якщо людина в рік отримує там до 20% відсотки, хто ці платить відсотки? Ми з вами. Тобто на 20% фактично ми, ну, або він здешевшує собі купівлю за рахунок наших з вами грошей. Нема тобто, державних грошей, є гроші на наші з вами. Ні, державні гроші є, але це тільки в абсолютній монархії, тому що там всі гроші належать царю. Ну, зараз в демократичних країнах дійсно немає державних грошей, є гроші їхніх громадян, а не державні, тому що в нас немає сюзерена. От. І тому, знову ж таки, питання, нам розказували, що от буде приватизація, ви всі будете співвласниками своїх підприємств і заживете. Зараз кажуть, що розпродасте землю і ви щось з цього отримаєте. По-перше, я не погоджуюся, що це щось десь для економіки. Це буде величезний мінус економіці. Тому що фермери, замість того, щоб вкладати у сільгоспвиробництво гроші, вони будуть тепер шукати, а де взяти гроші, щоб викупити землю. Тобто, але ж банки наші не будуть їм допомогу робити. Не будуть вони їм особливо. Держави, ну, під 20% ну, не потрібно, це не допомога, це грабунок називається. От, тому от в тому механізмі навіть я противник продажу землі, але я поважаю думку сторонників. Але в тому вигляді, як вони прописали, це дійсно, це просто продаж держави. І вже люди не будуть тут жити, навіть бідні. Бо якщо в селі немає землі, то там людині просто немає чого робити. От і все. Ну, знаєте, люди, все познається, як це кажуть, по рівнянні. Так? Тобто у нас кожна влада, вона все гірше і гірше, ніж попередня. Ну, мабуть, і зараз, якщо я думаю, що люди, які зараз кажуть, що які погані наші фермери, але ж вони не замислюються над тим, що держава не допомагає просто нашим фермерам в цьому питанні. Але ж все ж таки розвиток йде в Україні агропромисловного комплексу саме завдяки нашим фермерам. Погані. А якщо от прийдуть, наприклад, китайці, то вони заведуть навіть своїх робітників абсолютно сюди вірно, китайських. Так. І ті самі люди, які змушені будуть за копійки, навіть це копійка гарна вона чи не гарна, але ж вони будуть змушені продати ці землі, зараз вони наполягають на цьому, що от наші такі фермери дуже погані, вони навіть не зможуть там працювати, тому що будуть працювати саме Чунь, Мунь, ну, китайські робітники зі своїх ім'ями та прізвищами. Тому вони будуть працювати. Так, так воно і є. Це чим поганий Китай? Ну, один із найефективніших бізнесів – це китайський. Але чим він небезпечний? Це навіть там в інших країнах є застереження по залученню китайських інвестицій. Бо за китайськими інвестиціями приходять сотні тисяч китайців в цю так, країну. Так, це так. Все. Ну, тому що це і мови, і вимоги китайської сторони. Дуже багато про це можна казати. Давайте повернемось все ж таки до політичного аспекту цього питання. Ви як ну, з політичним досвідом, пане Євген, як вважаєте, ми сьогодні побачили людей і побачили саме різні політичні партії, політичні сили, які об'єдналися саме біля цієї, скажімо так, вже зараз національної ідеї збереження української землі. Ми зараз побачили і опозиційну платформу «За життя» разом з «Європейською солідарністю», разом зі «Свободою», разом з «Правим сектором» і «Батьківщиною» і так далі. Чого нам зараз очікувати? Я думаю, що попри те, що не дуже приємно бути в одних рядах з Рабіновичем чи з Наталією Королевською, але в даному випадку майбутнє України важливіше, і на це треба відкинути оці ідеологічні розбіжності. Ну, разом трибуну вони сьогодні блокували, ну, разом з «Батьківщиною», разом з «Європейською солідарністю». Це виглядало трішечки награно, але я думаю, що важливіше все-таки відстояти інтереси України. Тому що, ще раз наголошую, що якщо так, фермери недосконалі, ті, які є, ті, які... Так треба створювати конкуренцію, так треба приймати таке законодавство, щоб неефективного фермера замінював фермер ефективний. Але якщо
фермер буде жити в селі і обробляти землю за допомогою своїх односельчан і давати техніку для того, щоб обробляти присадибні ділянки, допомагати людям збирати урожай з цих присадибних ділянок, це одне. Тобто ті люди, які живуть в селі, зможуть бути самозабезпеченими. Вони ви мені скажіть, будь ласка, не що стосується політичного аспекту зараз. В чому політичне? Навіть якщо припустити, що там будуть внесені поправки, які не дадуть можливості там зайти іноземцям сюди. Все одно те, що передбачено законом, що можна такі величезні масиви землі мати в одних руках, означатиме, що будуть вирощувати лише технічні культури, і звичайно, що про тих 13 мільйонів, які сьогодні живуть в селі, не буде думати цей латифундист. Про них змушений буде думати вся Україна. Решта, дві третини України повинні будуть думати, як через бюджет забезпечити соціальну підтримку тих людей, які, якби там розвивалося фермерство, мали б і роботу, і мали б допомогу від фермера. Це величезний соціальний тягар буде покладений на бюджет, на всіх платників податків України. І я думаю, що тієї маніловщини, що це призведе до зростання економіки, насправді не відбудеться. Тому що в чому полягає маніловщина? Що, так, по статистиці у нас є дуже багато ще державних земель. Але в цьому статистичному це ж не один масив, який вони будуть. Це маленькі клаптики, по кілька соток, там десь під якимось державними установами. Немає масивів, які можна виставити на продаж і вилучити для бюджету якісь величезні кошти. Немає цих масивів, немає що продавати. Тобто оці обіцянки, що ми там піднімемо економіку, це можуть давати лише люди, які не читають книжок. Люди, які книжки в своєму житті читали і читають, вони розуміють, що результату не буде, що результат буде плачевний, але більшість тих, хто сьогодні приймав цей закон, мають інтереси, хто має віллу в Італії, хто має віллу в Іспанії, хто ще десь має віллу, вони поїдуть. А розгрібати все це, що вони сьогодні заварили, доведеться тим, хто залишиться. Як ви вважаєте, чи об'єднаються зараз «Європейська солідарність», «Опозиційна платформа за життя» разом зі «Свободою» і «Батьківщиною»? Швидше за все, вони об'єднають в цьому питанні. То сьогодні ми вже побачили, що вони були на одному боці. Швидше за все, в цьому питанні вони об'єднаються. Що далі вони будуть робити? Але цього замало. Насправді, вони не є політичними силами в класичному розумінні цього слова. Тобто, це є кишенькові партії в кишенях олігархів. Партія «Слуга народу» – це політична сила? Ні, це теж кишенькова партія. Яка ж вона політична сила, якщо вона не має організації в селі, вона не має організації в районі, вона не має організації в області, але вона проводить з'їзди. Такого ніде в світі немає. В усьому світі політичні партії починаються з осередка в селі, з районної організації, з обласної організації, які обирають делегатів, які приїжджають на з'їзд. Тобто зараз у нас в парламенті немає взагалі політичної сили. Сьогодні Зеленський взяв і призначив делегатів з'їзду, і ці делегати з'їзду сказали, що до цього вони були лібералами чи лібертаріанцями, а тепер вони будуть соціалістами. Тобто люди, які не читаючи книжок, спочатку вирішили, що вони лібертаріанці, а потім, знову ж таки, не читаючи книжок ні про те, що таке соціалізм, ні про те, що таке лібертаріанство, кажуть, що вони поєднають соціалізм і лібертаріанство.
Так не буває. Ну, знаєте, я прочитав десь у Фейсбуці, що я не пам'ятаю, хто про це сказав, але ж кажуть, що саме оце соціалізм поєднати з лібертаріанством, це взагалі, знаєте, як знайти компроміс між борделем і церквою. Ну, десь так. Або, наприклад, знаєте, що при соціалізмі ми будемо грабувати багатих, як при лібертаріанстві, а при лібертаріанстві ми будемо грабувати бідних, як при соціалізмі. Можна ще по-іншому сказати, що це як поєднати канібалізм з веганством. Ну, це не зовсім так. Діло в тому, що в багатих імперіях такі назви для реклами вони існують на самом ділі. Тому що, наприклад, християнські демократи, такого християнські демократи, ну, це не може бути за визначенням. Так, так, так. От, але така назва існує. Що вони туди вкладають, ну, це питання. Да. Але от сьогоднішній день показав, що він чітко розмежував дійсно проукраїнські партії. Хай вони по-різному бачать вектори розвитку України, по-різному бачать устрій України. Але це вони показали, що це проукраїнські партії. І ми побачили компрадорські проамериканські партії. Це ті, які голосували за землю. Тобто це люди, які взагалі космополіти, їм абсолютно начхати, їм головне гроші. Тобто оцей водорозділ сьогодні пройшов. І тепер ми маємо консолідуючу національну ідею. Давайте фактично. Ми тут фактично і поставимо крапку. Це дуже цікаво зараз висновок ми зробили. А зараз настав час прощатися з нашими гостями. Цієї години зі мною у студії були економічний та політичний експерт Всеволод Степанюк та народний депутат попередніх скликань Євген Жовтяк. Дякую за змістовну розмову. І з нашими телеглядачами я не прощаюсь. Продовжимо за кілька хвилин. Не перемикайте.